Слава Ісусу Христу! В ефірі 37-й випуск католицької програми «Скет». Сьогодні Україна вибирає парламент. І ми поговоримо про те, чи повинен голосувати християнин, які обов'язки, крім того, він ще має стосовно держави. Також ми розповімо вам про історію книгодрукування у Львові, про першодрукарів, але спершу перейдемо до подій життя католицької церкви за місяць жовтня. 5 жовтня у Римі під проводом папи Франциска розпочалася третя надзвичайна загальна асамблея синоду єпископів, присвячена сім'ї, на тему «Виклик душпастирства сім'ї в контексті євангелізації». Участь у засіданні синоду брав архієпископ львівський Мячеслав Мокшицький, котрий мав особисті зустрічі з папою Франциском та папою емеритом Бенедиктом XVI. Коротко резюмуючи промову архієпископа на синоді, варто відзначити його слово про те, що можливість укладення повторних шлюбів, навіть якщо і на якийсь час можливо, і вирішує проблему одного чи іншого з членів подружжя, все ж залишає невирішеним важке становище дітей, народжених у попередніх шлюбах. Загалом про них не говориться, ніхто навіть не усвідомлює величезні травми та драми, що вони переживають, які будуть відображатися усе їхнє майбутнє життя, а також що шлюб, одного разу укладений, повинен за будь-яку ціну оберігатися та бути захищеним ціною зречення, чистоти, вірності, самозречення ради блага церкви, суспільства та людини. Синод завершився в неділю 19 жовтня святою месою, яку очолив папа Франциск. 7 жовтня у спомин Пресвятої Діви Марії Цариці Розарію в парафіальному храмі Святого Станіслава в місті Буську Львівської області єпископ-помічник Львівський Леон Малий посвятив встановлену у головному вівторі копію чудотворної ікони Буської Божої Матері, очолив святу месу та виголосив проповідь. Жовтня у Львові в рамках третього перегляду сучасного польського кіно «Під високим замком» на будинку номер 89 по вулиці Степана Бандери колишній Леона Сапігі, де народився і провів дитячі роки видатний польський композитор Войцех Кіляр, відкрито присвячено йому пам'ятну таблицю, яку освятив генеральний вікарій Львівської архідіецезії отець інфулат Юзеф Павлічик. 10 років немає, тобі скільки років? 3 роки? 15 жовтня відбувся 10-літній ювілей сестер-служебниць і охоронки, яку проводять сестри при парафії святого Архангела Михаїла на Сихові у Львові. Об 11-й годині почалася урочиста Євхаристія, яку очолив єпископ Леон Малий. Присутні були священник отець Юзеф Павлічик, отець Олександр Кусий, настоятель отець Яцик Коцур і отець Андрій Гано, вікарій. На свято приїхали вищі настоятелі сестер, генеральна настоятелька сестра Юзефа Лейк, провінціальна сестра Евеліна Шуба та сестри, які працювали в охоронці з Кресович та Борислава. Були присутні випускники, котрі відвідували охоронку багато гостей і батьків. Сестра Каміла разом з дітьми приготували інсценізацію, як протягом 10 років розвивалася охоронка. Батьки подякували настоятельці за те, що сестри можуть тут, на львівській землі, виховувати дітей в християнському дусі. Отцю Яцику подякували за приміщення і можливість такої охоронки. За все Богові хвала. Папа Франциск проголосив блаженним католицької церкви свого попередника папу Павла VI. Урочистий акт беатифікації відбувся у неділю 19 жовтня під час святої меси з нагоди закриття третьої надзвичайної загальної асамблеї синоду єпископів. Джованні Батіста Мондіні, папа Павло VI, протягом 15 років від 1963 до 78 здійснював Петрове служіння. В цій літургії брав участь вислужений папа Бенедикт XVI. Пригадаємо, що саме блаженний Павло VI ввів мюнхенського архієпископа Йозефа Ратцінгера до колегії кардиналів. Вчора, 25 жовтня, у Львівському теологічному інституті імені святого Йосифа Більшевського відбулася урочисна інавгурація академічного року. Святкування розпочалося о 10-й Євхаристії, яку очолив архієпископ Мячеслав Мокшицький. Проповідь до зібраних виголосив отець доктор Іринеуш Фольцик. Після літургії розпочалася інавгураційна академія. Інавгураційну лекцію прочитали отець професор Генрик Северняк, голова товариства фундаментальних теологів Польщі,
Представник студентів подякував архієпископу за прийняття їх до числа студентів теологічного інституту. Слово до зібраних мав також митрополит Мячеслав. А завершилась урочистість співом славетної пісні «Прекрасна зірка міста Львова». Тимчасовий виконувач обов'язків голови Львівської державної адміністрації пан Юрій Туранський видав розпорядження створити організаційний комітет з проведення та захоронення останків Івана Федоровича, якого всі ми знаємо як Івана Федорова, друкара. Чому радянська ідеологія змінила прізвище цієї видатної особистості левара, зброяра, книгодрукара та багато інших цікавих фактів з його життя та історії книгодрукування у Львові, ви довідаєтеся в нашому наступному сюжеті. У 70-х роках у Львівській церкві Святого Онуфрія під час археологічних розкопів під іконостасом знайшли надгробну плиту. У монастирських записах зазначалося, що там було поховано першого друкаря Івана Федоровича. Останки перенесли у музей книги, де вони лежать дотепер. Хто був першим українським друкарем? Іван Федорович, скажемо ми, бо так нам говорили завжди. Якщо Федорович був першим, то звідки у музеях взялися книжки церковнослов'янською, видані у Кракові Швайльпольтом Фіолем за 70 років до офіційного старту друкарства у Москві? Та й на могилі самого Федоровича сказано, що він друкарство занедбане обновив. І куди дівати Франциска Скорину, який за півстоліття до Федоровича видав аж 23 книжки, більше, ніж сам перший друкар? Спробуємо розібратися в цьому. Походження міфу про те, що саме Федоров Федорович є першодрукарем, зрозуміло. Адже він починав у Москві, а значить чітко вписувався в імперсько-комуністичну ідеологію. Але навіть у самій Москві ще до Федоровича видавалися книжки, їх відомо 7. Та й сам Іван прийшов до готової вже друкарні. Так що першим він все-таки не був, навіть у Москві. Достовірної інформації про походження друкаря немає, натомість існує кілька наукових гіпотез. Серед іншого, широко відомо, що Іван Федорович використовував шляхетський герб Рагос, до якого належать білоруські і російські, і українські родини. Перша письмова згадка про слов'янського піонера книговидання віднайшлася у документах Краківського університету, де зазначено, що 1532 року Йоаннес Теодорій Москус здобув звання бакалавра. Подальша доля Івана Федоровича невідома аж до 1563 року, коли він з'являється у Москві як прекрасно вишколений друкар, що без сумніву добре знається на європейських традиціях книговидання і з короткою післямовою до апостола першої російської точно датованої друкованої книги дізнаємося, що завдяки цареві над виданням впродовж 2 років працював друкар Іван Федоров і його помічник Петро Мстиславець. Цікаво, що рукописні книги, які існували з 9 по 11 століття, мали приблизний тираж 11 за рік, були в 4 рази дешевшими, ніж друковані. Хоч останні видавалися сотнями, але були без помилок і з гарними гравюрами. Друкарська справа потребувала величезних коштів, тож не дивно, що Іван Федорович спершу працював під покровительством царя Івана Грозного, а згодом литовського гетьмана Григорія Хоткевича. З братом останнього друкар познайомився, коли той приїхав до Москви у пошуках фахового книговидавця. І вже 1568-го Іван Федорович перебрався у гетьманські маєтки у Заблудові, що тепер знаходиться на території Польщі. Тут видали «Учительне Євангеліє» і «Псалтир з часословцем». Згодом гетьман захворів, і у 1571 році Іван Федорович переїхав до Львова. Вибір міста не був випадковим. Григорій Хоткевич тісно співпрацював із тотешнім Ставропігійським братством, що засвідчує довготривала переписка. Вони шукали друкаря, а найкращі рекомендації отримав Федорович. Друкарня, наймовірніше, довгий час знаходилася на куті вулиць Фременської та Краківської. Тут у 1574 році побачили світ азбука і друге видання «Апостола», перша точно датована книга в Україні, яка від московської відрізнялась гравюрами та уніфікованим текстом. Існує припущення, що у львівському «Апостолі» на гравюрі з святим Лукою зображено самого Івана Федоровича. Цікавою є і післямова до тексту, в якій розповідається про втечу від переслідувань світських і духовних начальників з Москви та Заблудова, про переїзд у богоспасенне місто Львів, але про життя до 1563 року ні слова. Надрукована у нашому місті азбука є цілком новаторською східнослов'янським виданням. З цієї тоненької книжечки можна було навчитися складовим методом читати, а ще писати і рахувати,
кінці були вміщені прості тексти для читання. Поки що відомий єдиний повний примірник, що зберігся у Гарвардському університеті та частковий у Королівській бібліотеці Копенгагена. Навіть побіжний виклад біографії офіційного першодрукаря приводить нас до мінімум одного його попередника – Степан Дропан. Постать наполовину міфічна, бо книжок, виданих у його друкарні, на жаль, не збереглося. Однак посилання самого Федоровича у післямовах на богоізбраного мужа, стопами якого він іде, а також знаменитий напис на могилі свідчать, книгодрукарство в Україні на той час уже існувало. До речі, сам Степан Дропан теж не був першим. Свою друкарню він отримав завдяки впливу від тестю Яну Зомерштайну, пам'ять про якого залишилася у львів'ян у вигляді назви Замарстинів і Замарстинівської вулиці. Мабуть, найбільш несправедливо обійденим з низки першодрукарів є німець Швайпольд Фіоль, який ще у 1491 році, тобто за 40 років після Гутенберга і за 70 до Федоровича, видав Кракові «Октоїх» та «Часослов» церковнослов'янською. Мало того, його книжки, на відміну від видань Дропана, збереглися і містять чітко зазначене ім'я друкаря. Що ж завадило Фіолю посісти перше місце поміж слов'янських друкарів? Відповідь тут залишається проста. Він був за національністю німець. І крім того, насправді був технічним виконавцем, інженером, але не більше. За ним стояв хтось інший, могутній і грошовитий. Замовниками могли бути Перемишська православна єпархія, Юрій Дрогобич, перший з українців, чия книга вийшла друком латиною, хтось із православних магнатів, наприклад, той самий Константин Острозький. Як ми бачимо, у ті часи різниця між друкарем і видавцем уже була очевидною. Швайпольд Фіоль – найяскравіше тому підтвердження, адже видання книжки – це не тільки станок і папір, це, окрім всього іншого, велика інтелектуальна робота з пошуку текстів, авторів, шрифтів тощо, а головне – ідеологія. Ба навіть маркетинг, бо книжки Фіолем друкувалися у великій кількості та продавалися по всьому Великому князівству, завдяки чому і збереглися до наших днів. І якщо ми уважно придивимось до подій, що супроводжували становлення друкарства в Україні від Фіоля до Федоровича, то в історичній імлі чітко промальовуються постаті князя Константина Івановича та його сина князя Василя Константина Острозьких. Багато християн вважають, що вони не повинні брати багатоні. Постав ручку. Декотрі християни вважають, що вони не повинні брати участі у політичному житті суспільства, бо це нічого не змінює, та й взагалі, що вирішує їхній голос. Але церква говорить протилежно. Християнин повинен бути активним членом суспільства. І святий апостол Павло у посланні до римлян пише: «Тому треба коритися не тільки ради кари, але й ради сумління. Тож дайте кожному належне. Кому податок – податок, кому мито – мито, кому острах – острах, кому честь – честь». І в нашому наступному сюжеті ми поговоримо про те, якими мають бути обов'язки християнина стосовно держави. Наше суспільство все ще пожинає плоди радянського минулого і часто плутає функції громадянського суспільства, держави, політичних і релігійних організацій. Але католицька церква сама про себе каже, що політична спільнота і церква автономні, кожна на власних теренах і незалежні. Вони обидві, хоч і в різний спосіб, слугують особистому і громадському покликанню людину. Слід зазначити, що чітке розрізнення між релігією і політикою та принцип релігійної свободи – це особливе досягнення християнства та один із його основних історичних і культурних внесків. Невже окремо людина існує в церкві і незалежно від цього у політичному суспільстві? Абсолютно ні. Християнин покликаний бути християнином завжди і всюди. Тому в політичному житті кожен вірний зобов'язаний бути Христовим свідком, а католик, крім того, ще й має обов'язок дотримуватись соціальної науки церкви. Він зобов'язаний брати активну участь у політичному житті, допомагаючи будувати якомога справедливіше суспільство. І шляхом до цього є перш за все євангелізація. Бо якщо громадяни будуть дотримуватись Божого закону, то саме суспільство реально трансформується у максимально можливе праведне суспільство. Церква закликає своїх вірних синів і дочок до клопіткої праці у побудуванні кращого суспільства. Миряни мусять взяти на себе як своє специфічне завдання онову туземного порядку. Служіння ієрархії полягає в повчанні та автентичному тлумаченні моральних принципів, які стосуються цієї справи.
А на мирянах лежить завдання, щоб вони своєю свобідною ініціативою, не чекаючи пасивно на директиви, просягти християнським духом менталітет і звичаї, закони і структури соціуму, в якому вони живуть. Більшість українців живе політичним життям тільки в передвиборний час, скидаючи з себе відповідальність за громадський контроль над владою. А саме цей громадський контроль необхідний для нормального функціонування нашого суспільства і трансформування його у краще і праведне. На сьогодні це все, чим ми хотіли поділитися з вами. Дивіться наші випуски в мережі на каналі YouTube. Побачимося наступного разу, 30 листопада. Бажаємо вам мирного серця і мирного неба. Голосуйте по совісті. Навіть